М-14 – Одеса-Мелітополь-Новоазовськ. Траса міжнародного значення. Один з її відрізків – у напрямку села Коблевого. Частина дороги перекрита, працюють дорожники. На переносному світлофорі вмикають червоне світло. І на шляху утворюється колона автомобілів. У заторі стоїть Юрій Борта. Чоловік їде з Миколаєва додому в Одеську область. Дорога так, більш-менш. Ямки є, ну, їхати можна сюди. Швидкість нормальна, задержок ніяких. На пляжі у Коблевому відпочиває разом з дружиною киянин Микита Підгора. Приїхав сюди вдруге. Говорить, порівняно з дорогами у Миколаєві, автошлях до курортного села легкий та приємний. Где-то залатано, где-то ями, где-то что-то. Десь залатано, десь ями, десь щось робиться. Потім наступний напрямок до Коблевого. І він взагалі-то у порядку. Я вважаю, що автомобілісту можна їхати, не боячись втратити колесо або, не дай Боже, бампер. Роботи на трасі М-14 – це відрізок у 6 кілометрів. У Коблевому ми у рамках експлуатації робимо поверхневу обробку. Тобто, якщо простою мовою, заповнюємо тріщини, які утворилися на дорозі. Заповнюємо емульсією, щоб не було перенасичення вологою і дорога трималася в тих параметрах, у яких вона зараз тримається, щоб вона не руйнувалася. А це Рибаківка. Сюди приїхав працювати миколаєвець Сергій Кривуля. Розповідає, відстань у 80 кілометрів подолали за годину. Не подобається заключна дорога після з'їзду з траси. Ну, звичайно, сповільнена. Ям скільки. Ольга Лікунова у Рибаківці вперше. Приїхала з Києва разом з чоловіком та друзями. Відпочивають 5 днів. З Києва до Миколаєва хороша дорога, більш-менш, а з Миколаєва на Рибаківку набагато гірша. Великі ями зустрічаються на дорозі і треба бути дуже уважним. Моментами треба було сповільнюватись, щоб не в'їхати. Цього року служба автодоріг області виконує підготовчий етап до ремонтних робіт на зазначеній ділянці. Здійснили експертизу. Далі – тендерна процедура. Проводимо тендер, визначаємо переможця. Ну а далі будемо проводити роботи. Миколаївщина може бути цікавою для туристів, говорить радниця голови облдержадміністрації з питань розвитку туризму та курортів Тетяна Волинець. Втім, останніми роками в області спостерігається регрес відвідуваності. Одна з головних причин – поганий стан доріг, через що українці більше їдуть в Одеську або Запорізьку області. Нанизуються постійно нові цікаві локації. Ну, звичайно, без дороги цього неможливо розвивати. Дорога – це основа і це комплекс повністю туристичного продукту. За останній рік дороги на кількох транспортних магістралях ремонтують. Йдеться, зокрема, про трасу Н-14 Олександрівка-Кропивницький-Миколаїв. Це дозволяє очікувати повернення частини туристів з найближчих областей, каже Тетяна Волинець. Дніпропетровська і Кіровоградська область – це той сегмент туризму, який ми очікуємо в цьому році, що вони до нас повернуться, тому що зроблена гарна дорога. Останні півтора місяці працювали над дорогою до ще однієї курортної зони, розповідає начальник служби автодоріг Олександр Антощук. Вартість робіт не називає. У даному випадку до Очакова – траса Т-15-13. Це від траси Миколаїв-Одеса до міста Очакова. Підрядник повинен завершити всі роботи, пов'язані з облаштуванням узбіч, павільйонів, встановлення знаків та розмітки до кінця червня. Проїзд теж 100% забезпечено. Абсолютно нове полотно місяць тому поклали на 36 кілометрах дороги. За словами Олександра Антощука, дороги Миколаївської області готові до курортного сезону на 99%. Володимир Степанов, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаївщина.